Просто як оціниш сьогоднішній матч? Оціню, ну, як? Проіграли, звичайно, неприємно, дуже неприємно. Ну, можливо, не грав на нічию, але рахунок не тепло, що вже є, то є, що нічим не зміниш. Сьогодні переміг той, хто краще реалізував свої моменти? Ну, я рахую, що так. В суті, в нас їх було мало, але з кожною грою, на мою думку, ми потрошки прибавляємо. Як-не-як, другий тайм сьогодні був стабільніший, ну, можливо, і гра була стабільніша, ніж в попередніх цифрах, але результат не було. Зі сторони так здалося, що ти на гру вийшов дуже мотивованим, дуже активно підключався до атаки. Після перерви, можливо, цього було менше, чи згідний з цим? Ну, можливо, так, але не знаю. Мотивація яка? Звичайно, мотивація, треба вийти, доказати, що ми сильніші, але не вийшло.